годі дестабілізовувати Україну. І з таким закликом до Росії звернувся Дональд Трамп під час візиту до Польщі. Американський президент виступив перед поляками в середмісті Варшави. Ми закликаємо Росію припинити свою дестабілізаційну діяльність в Україні та інших державах, відмовитися від підтримки ворожих режимів у Сирії та Ірані і натомість приєднатися до свідомих країн. Трамп пообіцяв підтримувати мир у Центральній і Східній Європі. Вашингтон уже підписав угоду із Польщею про постачання протиракетних комплексів «Петріот» на 7,5 мільярдів доларів. Трамп каже, активна співпраця з Варшавою – це відповідь на агресивні дії Росії. Американський очільник також заприсягся зняти Європу з російської газової бомби. Ми сидимо на гігантських родовищах енергоносіїв. Якщо вам потрібна енергія, просто зателефонуйте. Сполучені Штати ніколи не використовуватимуть енергоресурсів для шантажу і не дозволять робити це іншим. Після візиту до Польщі Трамп разом із дружиною Меланією та донькою Іванкою відбув до німецького Гамбурга. Там на саміті Великої Двадцятки обговорюватимуть, зокрема, і ситуацію в Україні. Там Трамп має зустрітися з Путіним.